травневі дні 1986 року були найтяжчими днями після аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Під час боротьби з пожежею на четвертому реакторі сотні людей отримали величезну дозу радіації. Чимало з них пішли у вічність. Вдови Чорнобиля щороку в ці дні їм приділяють особливу увагу на Прикарпатті. Ці жінки постраждали двічі. Самі були в Чорнобилі, отримали дозу опромінення. А потім найстрашніше – втрата коханих, годувальників сім'ї, батьків своїх дітей. Ми хотіли підкреслити цим, що вдови повинні мати, як кажуть, честь від держави. Держава забрала в них чоловіків, забрала здоров'я, забрала життя. І хотілося, щоб держава вшановувала так. Ми скільки можемо, скільки ми вшановуємо, скільки ми, як кажуть, віддаємо. В залі обласної філармонії малолюдно. 66 вдів Чорнобиля отримали невелику допомогу від влади та від спонсорів. В цьому році в нас є передбачено розпорядження міського голови про виділення коштів. Ми підготували матеріальну допомогу для вдів в розмірі 200 гривень. У нас на обліку перебуває 66 вдів в місті Івано-Франківську, які мають відповідний статус, і ці 66 вдів отримають матеріальну допомогу. За священну справу віддали життя ті, хто врятував нас від страшної біди мирного атома. Немає мірила, яким можна визначити горе вдів Чорнобиля. Але увага влади і громади – це та краплина добра, яка хоч трішечки полегшить їхній біль.